Вітаю, новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. У Старокостянтинові відкрився Центр розвитку та підтримки громадських ініціатив «Агенція змін». Про це розповів автор ідеї, голова громадської організації «Старокостянтинів Небайдужий» Сергій Худий. За його словами, подібного закладу у місті та районі до цього не існувало. Розрахований проект на 5 років. Подробиці розповість Михайло Жила. Відсьогодні у Старокостянтинові у районній бібліотеці діятиме Центр розвитку та підтримки громадських ініціатив «Агенція змін». Його мета – об'єднати громаду, навчити проєктному менеджменту і створити таке місце, яке би допомагало сконцентрувати в собі різні ідеї та допомогти у реалізації цих ідей в Старокостянтинові і в Старокостянтинському районі. На відкриття центру прийшли 50 чоловік. 40 з них – молоді люди віком до 20 років. Ми робили такий розрахунок в основному на молодь, тому що молодь найбільше швидко схоплює такі от нові знання, нові ідеї, нові проекти і найкраще їх реалізовує. Начальник відділу культури Старокостянтинівської РДА Анжеліка Дмитрашко вважає, що молодь – та рушійна сила, котра дозволяє розвиватися суспільству. Культура Старокостянтинівщини потребує активного розвитку і великих змін. І вони, мабуть, вже розпочинають свою дію, і ми долучаємо молодь, долучаємо представників влади, бізнесу до активної участі. Діалог, який має бути перетворений в суттєву реальність. Активіст Анна Хохлова переконана, подібні проекти необхідно втілювати у життя у невеликих містечках. У нас є потреба в місті, у нас є молодь, яку треба розвивати, громада, яку треба розвивати. Зараз якраз умови такі для розвитку в світі, в Україні, коли розвиток йде не за великими підприємствами, а саме до людей вертається все. Можливість працювати віддалено створює умови для того, щоб люди залишалися в своїх містах. Саме в Старокостянтинові ми робимо агенцію змін для того, щоб розвивати наших людей. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр». 156 тисяч гривень коштує статуя Діви Марії, котру відкрили у Красилові. Про це розповів львівський скульптор проекту Роман Кикта. За його словами, на її виготовлення витратив півроку. Статую Діви Марії освятив єпископ із Польщі Ян Нємець. Скульптуру створено за кошти прихожан. Десь так подальшому склалося, що цей ескіз був розглянутий і на міській раді, і ухвалений, і з Божою поміччю він була створена така от скульптура. Це є апокаліптична Мадонна. Образ жінки в образотворчому мистецтві якраз в такому ракурсі зображається з такою, власне, символікою сонця та місяця. Є оця дуальність добра і зла. Є оця тривога, яка передана через оці грані, через оці площини. Фруктові дерева після затяжних дощів та холодів треба рятувати від грибкових хвороб, каже садівник з 30-річним досвідом Сергій Ремізовський з Хмельницького. За його словами, найбільше цієї весни постраждали кісточкові – абрикоси, персики та деякі сорти вишень. Як зберегти, бодай, частину урожаю фруктів та що слід робити для профілактики грибкових захворювань, ми запитали в садівника. Щоденно я отримую близько 20-25 дзвінків з різних місць. Дуже велика кількість людей жаліється саме на хвороби цього року. Цей рік був дуже незвичайний по погодних умовах. Дуже велика кількість опадів, холодна погода достатня, яка спричинила розвиток дуже великої кількості хвороб. Але найбільше шкодить абрикосам – це маніліальний опік і персикам – кучерявість листя. Так виглядають маніальні опіки на деревах. Садівник каже, інколи їх плутають з обмороженими листками чи гілками і радить уражені частини гілля обрізати аж до живого місця. Зав'язі плодів, якої цього року на кісточкових рясно, Сергій Ремізовський каже не шкодувати, бо від хворого листка може заразитися все дерево. Всі надіялися, що ось воно, нарешті ми поїмо тих абрикосів і побачили, що щось трапилось з деревами. Ті гілочки, які цвіли,
почали засихати, і зараз вже практично всі стоять чорні. Це там, де не оброблялося, не захищалося попередньо. Обробляти абрикоси засобами захисту від грибкових хвороб треба перед цвітінням, бо саме в цей період, каже Сергій Ремізовський, дерева можуть уразити грибки. Ті люди, які, незважаючи кожен рік, робили обробки профілактично, тільки по факту хвороби, а в профілактичних цілях, ті цей рік будуть мати абрикоси. За словами садівника, у персиків найпоширеніша хвороба від надмірної вологості та низької температури – кучерявість листя. Ці дерева він радить обробляти препаратами з вмістом міді ще восени. Друга обробка – навесні або ще й взимку за середньодобової температури плюс 3-5 градусів. Наступна обробка має бути перед цвітінням. Ну, зазвичай в нас перед цвітінням погода відносно прохолодна. І найбільш добре в цей час діє препарат, який як хорус. Садівник показує уражені хворобами вишневі дерева. За його словами, половина сортів вишенці її весни також мають маніальні опіки. Зараз треба всі гілочки, які мають ознаку зав'ядання, всі вирізати до живої гілочки. Перед цвітінням хорус, але після цвітіння обробіть такі препаратами, як Скор і Топсін-М. Стосується обробка від грибкових хвороб і яблук та груш. Світлана Поробок, новини, Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже менше, ніж за півгодини. Побачимось!